основне направлення слов'янської ляльки – зробити так, щоб жінка, її сім'я, жіночий простір був щасливий, спокійний, багатий, успішний. Всьому цьому може допомагати слов'янська лялька. У це вірили наші пращури 5000 років тому, коли зробили першу ляльку-мотанку. У це і вірять і у наші часи, розповідає майстриня Оксана Буймістер. Лялька – це не просто якась така річ, яка магічним чином так раз і зробить реальним те, що жінка собі захотіла. Це не чарівна паличка в прямому розумінні слова. Це просто певний процес. Це процес налаштування, це процес виготовлення, це процес отримання інсайтів. Я працюю слов'янською лялькою-мотанкою. Саме слово. Мотанка говорить про те, що вони виготовляються шляхом мотання. Абсолютно всі речі намотуються, примотуються, обмотуються. Слов'янська лялька має різні призначення. Ігрова, до речі, в давнину матуся, аби забавити дитину, на швидкоруч робили ляльок з маленьких клаптків тканини, соломи або навіть з дерев'яної ложки. Декоративними ляльками господині прикрашали оселю. Мотанки завжди були давнім родинним оберегом українців, додає Оксана. Багато таємниць саме про слов'янську ляльку, вони передаються з уст в уста, вони збереглися, і можна створювати слов'янську ляльку як оберіг, як те, що буде нести певне смислове навантаження, якщо воно робиться за певними канонами, за певними традиціями, за певними правилами і з певним запитом. Ляльки не мають очей, виразу обличчя, губ, тому що в давнину вважалося, що через очі, через рот в ляльку може проникнути щось недобре. Лялька-пеленашка оберігала немовлят. Подорожниця захищала у мандрах. Шестиручка покровительствувала рукодільницям, а коляда направлена на те, аби пробудити жіночу силу та енергію. Авторська лялька Оксани Буймістер «Намисто роду» складається з 15 різних за розміром лялечок, які з'єднані між собою. Вона символізує єдність поколінь, передачу, збережені знань та традиції роду. Першим джерелом моєї інформації – це була моя бабуся. Моя бабуся передала мені багато цікавих речей, які я довгий час в собі акумулювала, переосмислювала. Вона мені передала писанкарство, вона мені передала деякі знання стосовно лялькарства, і вона мені передала знання трав, тому що вона в мене була травницею. Оксана заснувала школу ладування з обережницею. Вперше у своєму житті я вирішила зробити ляльку-мотанку. Направила свій запит у Всесвіт, як порадила обережниця, і разом з нею почала виготовляти птаха роду. На запитання, у чому різниця між ладуванням та сучасною арт-терапією, почула. Для мене арт-терапія – слово трошечки вужче, ніж ладування. Це більш глибинніше, це більш сакральніше, більш потужніше. Ладування – це глибинний трансформаційний процес, з допомогою якого приводиться в рівновагу, тобто в лад, душа, тіло і фізичний простір. Обережниця – це жінка, яка має певну силу, певні вміння. Вона з ними приходить в світ. Виготовляючи птаха роду, я подумала про те, що в душі, мабуть, кожна жінка відчуває себе маленькою дівчинкою, яка вірить в дива і допомогу вищих сил. Хто знає, можливо, слов'янська лялька допоможе підсилити цю віру і бажання справдяться.